Олександра Валентиновича. Ось знову на Херсонщині один з великих дитячих турнірів. Як він проходить, на вашу думку? Ну, на мою думку, він проходить на високому рівні, на дуже гарно організованому рівні. Я думаю, що це завдяки міській владі та Херсонській обласній федерації, які приложили максимум зусиль, щоб змагання відбулись на найвищому і найкращому рівні, і щоб дітей було справжнє свято. Федерація, асоціація аматорського футболу багато приділяє уваги розвитку футболу. І от зараз проводиться чемпіонат серед аматорів, і там Херсонщина, до речі, представлена з 4 командами. Ну, нам дуже приємно, що Херсонщина представлена 4 командами, і взагалі зараз в чемпіонаті України приймає участь 35 команд. Це 2 групи по 12 команд і 1 група 11 команд. Але, на мою думку, все-таки в майбутньому ми маємо перейти, щоб кожен регіон був представлений 2 командами. Чемпіоном і призером. От. І щоб була ротація, команда, яка з регіону займе нижче місце в групі, щоб вона потім поверталася в першість області, а команда чемпіон області заходила в чемпіонат України серед аматорських команд. Тому що ну, нам приємно, що з Херсонщини 4 команди. Да? Це свідчить про те, що люди ну, спільно з керівниками обласної федерації приділяють велику увагу і працюють над інфраструктурою, працюють над тим, щоб створювалися футбольні клуби, які будуть грати і дарувати, в першу чергу, для чого, навіщо футбол? Щоб це спектакль, це радість для вболівальників, які знаходять можливість відвідати матчі і отримати задоволення. От. Але все-таки було правильно, щоб всі регіони України були представлені в чемпіонаті. І все-таки має бути кількість команд диференційована, тому що ну, не може бути там з Дніпропетровська 5 команд, з Херсона 4, а від іншого регіону ні одної. Це неправильно. Ну, я не буду називати регіони, які можу назвати там Одеса, Чернівці, от, які не представлені в чемпіонаті України. Це неправильно. Ну, ви зараз розповіли про дорослий аматорський чемпіонат, які плани. А в дитячому, які у вас плани от, розвивати, в який бік? Ну, я думаю, що шкіряний м'яч вже став брендом, і шкіряний м'яч вже став стабільними дитячими змаганнями, які знають дуже добре наші хлопчики, наші вчителі фізкультури, тренера. І я думаю, що ми надалі будемо продовжувати, тим більше, що ми спільно з Федерацією футболу України додатково ввели от 4-ту вікову категорію, до речі, яка зараз проходить в Новій Каховці на Херсонщині. І кількість дітей, які прийняли участь, збільшилась приблизно на 100 тисяч. Нам це приємно, і ми разом з федерацією будемо продовжувати цю роботу, щоб і надалі розвивати масовість. А з масовості я буду сподіватися, що знайдуться хлопчики, які надалі будуть поповняти в майбутньому команди національні, ну, наші збірні, і юнацькі, і молодіжні, і національну збірну України. Бажаємо, щоб аматорський футбол розвивався 3 мільйони у нас на Україні дуже широко. Тоді зросте дійсно і ну, виросте всі команди, професіональні. Я вам скажу, що багато все залежить від людей, які на місцях і працюють, і людей, які на місцях творять. Якщо люди хочуть це робити, розвивати футбол, да, розвивати інфраструктуру і працювати над цим, вони будуть це робити. З підпалки футбол така гра, що ти не заставиш в неї грати. Тому ми вдячні тим людям безпосередньо і на Херсонщині, які з душою, з любов'ю вкладають свої кошти, здоров'я і свій час на розвиток футболу Херсонщини та України. Дякуємо за інтерв'ю. Здоров'я вам. Дякую.